Здравствуйте, дорогие наши радиослушатели, зрители Крым Реалии. Это необычный выпуск нашего вечернего эфира. Мы в прямом эфире, но не в студии, как обычно. Мы находимся в Киеве, в Крымском доме. Меня зовут Катя Некреча, и если вы смотрите нас на страницах Крым Реалии в YouTube или Facebook, то картинку создает Вова Паутов для вас, мой коллега. Так вот, Крымский дом сегодня, 1 октября, выбран не случайно. Тут дело не столько в дате, сколько в нескольких датах, я вам скажу. Радио Крым Реалии, с которым познакомился слушатель в Крыму, появилось 3 года назад, в сентябре, благодаря партнерству «Радио Свобода» и Первого канала Украинского радио. Вы услышали нас рано утром. Полчаса мы были с вами в эфире, и вечером мы также полчаса с вами на средних волнах на 549 АМ проводили. Какая суть и задача? Да просто информировать. Благодаря радио это возможно. В современном мире, в наше время, когда интернет завоевывает все пространства, оказывается, что радио и средние волны, они очень важны в информировании населения, которое, к сожалению, сегодня находится в неком информационном вакууме. Так вот, 3 года назад появилось радио Крым Реалии, и это был всего лишь час вещания в день на средних волнах наших партнеров Первого канала Украинского радио 549 АМ. Дальше мы сделали номер телефона, по которому жители Крыма могут звонить бесплатно в эфир. Вы начали нам звонить и начали делиться своими комментариями и даже просить нас обратить внимание на некоторые темы, которые необходимо осветить. Ну и за это время, с 2015 года, конечно же, команда и Радио Свободы Крым Реалии думали о том, как бы сделать наше вещание еще доступнее и больше. И вот таким образом, ровно год назад, в сентябре уже 2017 года, появилось радио Крым Реалии на FM-волнах 105,9 FM. Рада приветствовать всех наших слушателей, всех наших зрителей. Подписывайтесь на страницу Крым Реалии. Ну и сейчас покажем, что же происходит вокруг нас. Здесь собираются люди, которые пришли, зная, что сегодня мы отмечаем день рождения радио Крым Реалии. 3 года запуска проекта и год вещания 24/7. Здесь, в Крымском доме, сейчас, через несколько минут, начнется открытая публичная лекция украинского мыслителя Мирослава Мариновича, и лекция называется «Аннексия Крыма и оккупация Востока Украины как стимулятор новой Украины». Сейчас мы с вами будем делать что? Просто знакомиться, здороваться с нашими экспертами, с теми, кто пришел сейчас сюда. Мы видим здесь небольшой фуршет для наших гостей. Смотрю на часы, буквально 3 минуты начала нашего эфира. Вот на это время мы приглашали всех гостей для того, чтобы успеть поздороваться. Вот, и увидеться. Если вы никогда не были в Крымском доме, мы сейчас вам параллельно устроим и экскурсию. Вот, например, Алим Алиев, прекрасный человек, прекрасный человек. Мы сейчас в эфире радио Крым Реалии, чтобы ты понимал. И у нас стрим на странице Крым Реалии в YouTube и Facebook. Так вот, Алим Алиев... Вот, расскажи нам, пожалуйста, ты, получается, какая твоя должность точно? Ты программный директор. Я хотела сказать директор, думаю, как-то слишком уж серьезно. Программный директор, по-моему, еще серьезнее. Вот у нас такая кооперация сегодня с Крымским домом. Да. Скажи, пожалуйста, что не мешаем мы вам сегодня здесь? Мне кажется, что лекция Мариновича – это такая очень важное событие для Крымского дома также, потому что Маринович, он не просто духовный лидер украинцев, да, он еще и огромный друг и крымских татар, и всех проукраинско настроенных жителей Крыма. Да. Он тот человек, который в украинский дискурс привносит вот свое крымское видение. Это наш один из самых больших, наверное, адвокатов Крыма. И поэтому я очень рад, что пан Мирослав приехал сюда. Мы с ним знакомы, мы сегодня с ним говорили, мы с ним 10 лет знакомы уже, и очень много проектов и во Львове делали, и до сих пор делаем. И очень рад, что он сегодня в Киеве вот, на дне рождения радио Крым Реалии, с чем вас и поздравляю. Я вот
вам писал сегодня в Фейсбуке и скажу и в эфире, что очень желаю скорейших ваших эфиров из свободного Крыма. Спасибо большое. Алим Алиев, программный директор Крымского дома. Это действительно такой где-то эксперимент, такая вот кооперация нашего проекта «Радио Крым Реалии» с Крымским домом для того, чтобы собрать людей ради какой-то цели. Вот сегодня цель действительно послушать Мирослава Мариновича, и тема этой публичной лекции, она интересна. Вы можете ее, если вы не можете, нет возможности прийти в Крымский дом, вы можете смотреть стримы на наших страницах в YouTube и Facebook. Спасибо большое, Алим. Посмотрим дальше, что же у нас происходит. Зал еще не наполняется, точнее, по чуть-чуть наполняется. И, собственно, вот здесь это все будет проходить. Будет короткая презентация проекта «Радио Крым Реалии» для того, чтобы напомнить или рассказать присутствующим о том, что это такое. Вот. Ну и, собственно, сейчас мы пообщаемся еще с гостями. Кто же пришел сегодня отметить годовщину. Это же даже 2 годовщины сразу. 3 года проекту. Год вещания 24/7 на FM-волнах. Вот здесь есть очень много коллег-журналистов. И также, конечно же, есть и общественные активисты, и, в общем, крымчане, и все, кто связан с Крымом. Вот... Что важно знать, да, что проект развивается, постоянно набирает обороты. Подробнее познакомиться с лицами проекта, с теми, кто его делает. Вы можете также на страницах Крым Реалии в нашем ролике Ахтем Чайгоз. Здравствуйте, Ахтем Ака. И сейчас, вот вы к нам пришли. Спасибо, что вы к нам пришли. Я с большим удовольствием пришел. Крым Реалии, я считаю, один из самых успешных проектов. Вот в нем, вот в этих 2 словах заключена вся проблематика того, что наши граждане в Крыму ждут. Вот той крымской реальности, которая транслируется в первую очередь в Украине. Потому что все наши ожидания там, находясь в столь тяжелых условиях, на то, что чтобы Украине было известно и о тяжелых периодах, и о трагедиях, и о борьбе. Спасибо вам большое, потому что вот я думаю, что и ваши журналисты, которые с риском, и я знаю, о чем я говорю, с риском посещают Крым, умудряются брать интервью, делать сюжеты и показывать всему нашему государству. Большое вам спасибо. Ахтем Ака, как вы думаете, темы Крыма сегодня для украинцев, для жителей материковой части Украины, которые на территории, которая там не оккупирована, которые имеют доступ к разной информации, на каком месте для них Крым? И что такое Крым? Вы же наверняка за этот год со многими и с обычными людьми также общались. Вот присутствует ли Крым в умах, в сердцах людей? Надо объективно говорить, что до оккупации еще такие регионы, как Крым, Донбасс, были раздражителями для общества, для украинского общества, для патриотов. Даже журналисты высказывались так, что Украину назад тянут эти регионы, которые там пророссийские считались. Поэтому это откладывало отпечаток. И первые 2 года оккупации шли такие голословные обвинения не только в адрес тех, кто по долгу службы должен был встать на защиту территориальной целостности, но и нашим гражданам Украины. Благодаря тому, что вот там сейчас мы сидим в тюрьмах, да, боремся, с протестами выходим, это все постепенно меняет отношения и сознание, самое главное, людей, граждан Украины. И вот в этом большую роль играете вы. И я поэтому говорю, Крым Реалии – это вот реальность, которая там происходит. Чем объективнее и постоянно будет освещаться в украинском обществе, тем быстрее будет меняться характер. Сегодня он, очевидно, большой прогресс. Почему? Потому что уже, когда говорят о Крыме, уже говорят с таким вот, знаете, с нетерпением о том, что обязательно мы его освободим. Не просто мы когда-нибудь освободим, а уже и первые лица говорят, что не будет независимости Украины без Крыма. И вот это очень важно.
Спасибо большое. Ахтем Чийго, замглавы Меджлиса крымско-татарского народа. Также здесь мы видим, что люди пока готовятся после тяжелого рабочего дня, пришли сюда в Крымский дом, общаются. Правду сказать, со многими коллегами, журналистами ты тоже не видишься очень подолгу, и вот сейчас возможность всем увидеться здесь, это неплохая возможность. Я напомню, что вы смотрите наш, вот как раз Александр Янковский за кадром подкрадывается, не просто так. Радио Крым Реалии сегодня, в эти дни, 2 даты. Это 3 года вообще проекту и год проекту в плане, когда он вышел на 24/7. Александр Янковский, идейный вдохновитель и руководитель проекта «Радио Крым Реалии». Так вот, Александр, что вы чувствуете? Ну вот правда, это сейчас не просто какой-то вопрос, что вы чувствуете, а вот что вы чувствуете? Есть ли какой-то у вас, что у вас праздник в душе, грусть в душе? Какие эмоции у вас, когда вы слышите что-то в радио Крым Реалии? На самом деле я думаю о том, что мы только еще находимся в самом начале пути, потому что когда появилась первая радиопрограмма Крым Реалии, это было 3 года назад, да, это было в 2015 году, мы еще были на самом деле детьми в медийном плане, то есть это было только рождение нашего проекта. Год назад, когда было запущено круглосуточное вещание в FM-диапазоне на 105,9 FM на территорию Крыма, нам казалось, что это в принципе вот это уже пик, и тогда можно было бы спрашивать про какие-то чувства, но теперь я понимаю, что это опять вот то, что мы сегодня, у нас годовщина, это мы все еще по-прежнему только в начале пути, потому что в ближайшее время, я надеюсь, что мы запустим вещание еще на одной частоте, которая будет покрывать уже весь Крым. На какой именно, пока это будет секрет, но в скором будущем наши радиослушатели об этом обязательно узнают. Поэтому чувства, с которыми я встречаю, да, это то, что нас ждет впереди большая работа, а наших радиослушателей ждет много интересного в эфире и новые возможности получать наш сигнал. Какая цель вообще существования проекта? Я сейчас, знаете, так соберу разные мнения, которые попадались на этот счет. Что вы хотите? Свою пропаганду вести, осваивать бюджеты Госдепа или там пропаганду украинскую вести? Что вот реально, для чего этот создан проект? Ну, вы же сами читаете комментарии, вы человек, как раз, который в сети пребывает, который читает и пишет комментарии. Который читает и пишет комментарии, да. Ну, собственно, потому что эти вопросы возникают у жителей Крыма, которые там поддерживают российскую оккупацию. Для чего вы созданы? Какая ваша главная цель? Честно, пожалуйста, скажите мне, глядя в глаза. Так честно или глядя в глаза? Смотрите, значит, я вот помню просто свое детство, я родился и вырос в Крыму, и я помню, когда на заводе «Фотон», на котором я работал немного, рабочие на перерывах, на перекурах обсуждали те программы, те новости, которые не услышали по радио «Свобода», по «Голосу Америки», по другим радиостанциям. И это было постоянно. Это была вторая половина 80-х годов. И тогда, на самом деле, основным источником информации для людей это было не то советское телевидение, а вот именно эти радиостанции. Это украинская служба, русская служба радио «Свобода», «Голос Америки», немецкая волна и так дальше. И люди постоянно пересказывали, делились. И там действительно мне находили многие ответы на свои вопросы. И поэтому то, что мы сейчас делаем, это на новом уровне повторения вот того опыта, который был продемонстрирован как достаточно эффективный опыт в 50-е, в 60-е, в 70-е, 80-е годы. Только сейчас это вещание не на коротких волнах, поскольку короткие волны сейчас мало кто слушает, это вещание в FM-диапазоне, это вещание в диапазоне средних волн. И, конечно же, все больше у нас слушателей появляется в интернете. В интернете не просто где-то в интернете, а в социальных сетях, в Фейсбуке, в Ютубе. Это позволяет людям не только быть пассивными потребителями информации, но также делиться своими мнениями, задавать вопросы гостям. Для кого все это делается? Делается это в первую очередь для крымчан, потому что, на самом деле, после российской аннексии украинского полуострова Крым, крымчане столкнулись с тем, что их мнение никому не интересно. Оно не интересно даже этим руководителям Крыма, которые там назначены Россией или поддерживаются Россией.
Даже им не интересно, потому что все, что нужно было сделать, они уже сделали, да, то есть они оккупировали Крым, и теперь мнение людей, оно абсолютно никому не интересно. Поэтому нам звонят в эфир, звонят многие люди, задают свои вопросы, высказывают какие-то пожелания. Есть люди, которые звонят и говорят, как они недовольны радиостанцией, но при этом они продолжают слушать. Да, это говорит о том, что радиостанция, если она и программа радиостанции, журналисты радиостанции, если они никого не оставляют равнодушными, это значит, что мы попали как раз именно в точку, и мы работаем не просто так. Это Александр Янковский, руководитель радио Крым Реалии, который не ответил на вопрос. Все-таки какая цель? Вы так долго рассказывали. Интересно, конечно. Так все-таки, окей, я поняла, что это информирование. Так это контрпропаганда или информирование? Я думаю, что это объективная информация на самом деле о том, что происходит на полуострове. Эта радиостанция сделана в первую очередь для крымчан, которым необходимо знать не только, что происходит в мире, и это тоже важно, да, но им также важно знать, что у них происходит в городе, на улице, в селе. Очень часто, то есть в Крыму формально есть несколько медиа, там есть радиостанции, есть телевидение, есть сайты, но если человек их читает, он вряд ли найдет ответы на свои вопросы крымские, да, вот. Давать ответы на вопросы в жизни, да, вот в жизни крымчан, это наша задача. Могли бы вы подумать тогда, вот вы рассказали сцену из своей молодости, да, что придется еще пользоваться вот таким ресурсом, да, что практически единственный, ну тут не единственный, конечно, да, но один из немногих источников информации для жителей определенного региона может остаться вот так радио, как это было когда-то. Я-то это по учебникам знаю, Александр-то это все пережил. Я мог это подумать, во-первых, я не всегда верил в то, что ситуация в Советском Союзе изменится. Да, то есть, потому что это могло быть воспринято, вот эту ситуацию в 80-е годы, она могла быть воспринята просто как некоторая оттепель, за которой могло и вполне могло последовать закручивание гаек, когда произошло в 50-е, 60-е годы, которые сменились потом брежневским застоем. Это раз. Потом было такое ощущение, что все это может вернуться после победы Януковича в 2004 году. Ну вот первое, да, как бы такое провозглашенной победы. Это тоже было такое ощущение. И, кстати, тогда многие крымчане тоже поддерживали Ющенко именно как символ того, что нельзя воровать голоса на выборах. Да? Мы против такого российского развития событий. Потом была ситуация 2010 года, когда уже четко в воздухе запахло тем, что будет закручивание гаек, мнение людей никого не интересует, и все будет делать, как говорили эти новые руководители Украины, тогда всех они будут ломать через колено. Ну, вот. Такое бывало часто, то есть никогда меня не покидало ощущение того, что в Украине еще очень далеко, и в Украине еще очень далеко до такой вот настоящей свободы слова. Ситуация на материковой Украине, она радикально изменилась после 2014 года, когда стало возможным говорить, в принципе, правду, и самое главное, что это стало возможным говорить ее для широкой аудитории, а не так, как это было до 2014 года на каких-то просто узких площадках. Вот в этом отличие современной материковой Украины от оккупированного Крыма. Спасибо большое, Александр Янковский. Я думаю, что наш радиослушатель, который сейчас слушает нас на 105,9 FM или же на сайте Крым Реалии, узнал голос Александра. Меня зовут Катя Некречи, и сейчас у нас необычный эфир. Мы находимся не в студии, в привычном нашем месте, где мы делаем для вас эфиры. Мы находимся в центре Киева, в Крымском доме, где сейчас буквально через несколько минут, я так постоянно говорю несколько минут, 10-15 минут, начнется лекция Мирослава Мариновича. И на самом деле это вот такой повод для того, чтобы всех собрать, немножечко напомнить о том, что нашему радиопроекту исполнилось 3 года от создания и год вещания 24/7, и собрать людей для того, чтобы послушать украинского мыслителя и задать вопросы, подискутировать, потому что вопрос Крыма, Донбасса, современной Украины, куда Украина движется, он актуален сегодня для миллионов людей, для миллионов граждан Украины, и, конечно же, мы должны были на него обратить внимание. Мы видим просто сейчас, вот наши коллеги-журналисты берут интервью у гостей, которые пришли к нам. В кадре Ильми Умеров. И, собственно, много, как я уже говорила, коллег
журналистов, очень много экспертов, людей, которых вы знаете по эфирам радио Крым Реалии, в том числе по эфирам других крымских СМИ. Сейчас пока все немного совсем наслаждаются таким кофе-брейком, потому что начало недели, конец рабочего дня. Вот здесь мы все собираемся, и я напомню название лекции «Аннексия Крыма и оккупация Востока как стимуляторы новой Украины». Об этом сегодня Мирослав Маринович будет говорить в своей публичной лекции, в открытой лекции, на которую пришли много людей. Я вижу, что в зале мест уже нет. Как же все остальные будут размещаться? Я надеюсь, что всем место будет, что все поместятся. И, собственно, сейчас мы немного, конечно, мешаем. Давай, Вов, мы пройдем сейчас в зал, потому что я вижу, что в зале уже много людей, места заняты. Вот так вот. Вот мы видим, что люди уже собрались и ожидают. Я думаю, что мы сейчас как раз пообщаемся с кем-то из присутствующих. Вот, например, добрый вечер. Вот как это будет выглядеть со стороны спикера. Вот такой зал, такое количество людей. Здесь такая небольшая сцена для Мирослава Мариновича. Крымский дом находится в центре Киева. Здесь периодически постоянно происходят, собственно, такие вот мероприятия, где крымчане могут собраться, пообщаться. Разного рода дискуссии случаются именно здесь. И вот вы, как видите на нашем баннере, вот это мероприятие. Информация о Крымском доме, она также есть в открытых источниках, в Facebook, все анонсируется абсолютно, но и стрим, который вы сейчас смотрите, если вы его слушаете, его можно еще смотреть на страницах Крым Реалии, Facebook и YouTube. Если вы его смотрите, то скажу вам, что можно его еще слушать. Это у нас такой радиоэфир на выезде, что называется. Вот. Ну, я бы хотела поинтересоваться у присутствующих, почему вы пришли сегодня к нам? У нас стрім Крим Реалії в Facebook і YouTube. Как вас зовут? Тиміш. Так, дуже приємно. Почему пришли сюди? Прийшов поспілкуватися з Мирославом Мариновичем, а також з іншими інтелектуалами, лідерами громадської думки, оскільки тема дуже актуальна. І, безперечно, наші серця з Кримом, наші серця з окупованими територіями на Сході, але нам потрібно розуміти, як вибудовувати своє життя далі в цих умовах, як не забути з одного боку про ці землі, з іншого боку, як сприяти їхньому якомога швидшому поверненню назад. І, безперечно, таке спілкування з такими інтелектуалами, з такими людьми, які мають такий колосальний життєвий досвід, як пан Мирослав Маринович, це також частина цієї, знаєте, інтелектуальної роботи, спрямованої на пошук відповідей, як жити далі. Зрозуміло. Дякую вам. Давайте продолжим наше знакомство с гостями. Добрый вечер. Можно ли к вам обратиться? Да. Да. Как вас зовут? Валерій Ришков. Почему вы пришли сегодня? Я випускник Таврійського університету ще Сімферопольського 1986 року, історичний факультет. І найкращі роки мого життя пов'язані з Кримом і з Сімферопольським університетом. Я об'їхав весь Крим на велосипеді практично. Мало місць, де я не був. Ну, можливо, гори я гірше знаю. І мені не байдуже, що там відбувається. Я абсолютно впевнений, що Крим повернеться. Коли це буде, я не знаю. Я хочу послухати лекцію такого значного інтелектуала, як пан Маринович. А щось ви знаєте про радіо Крим Реалії? Звичайно, я слідкую, дивлюся, слухаю. Так, звичайно, все, що пов'язано з Кримом, мене дуже цікавить. Є багато друзів, дехто виїхав з Криму зараз в Києві, в Рівному, в інших містах. Дехто там залишився і тримає, перепрошую за вульгаризм, дулю в кишені. Ну, такі є. Є, на жаль, серед моїх однокурсників і викладачів і ті, хто має іншу позицію. Мені це теж боляче, що один з моїх приятелів, дуже великих приятелів на першому-другому курсі університету
зробився діячем Кримської весни в 2014 році. Ну, то таке. Дякую вам за те, що поділилися. І як бачимо, що дійсно вдалий хід зустрічі. Тема цікавить, і заради теми, як ми почули, люди і приходять сюди на такий захід. І ось Рустем Халілов, наприклад. У нас прямий ефір, я не маю права щось з тобою зробити в цьому ефірі. Давайте відійдемо трохи. Але, Рустем, будь ласка, Рустем, твій голос слухали наші слухачі і перестали його слухати 2 тижні тому. На щастя, для слухачів можливо, бо в мене не дуже хороший голос, як для радіо, я вважаю. Але, тим не менш, він звучав. Рустем Халілов пропрацював з нашим проєктом, взагалі з Кримреалії 2 роки і рік з радіо Кримреалії. І був головним редактором. Чи в нас так багато посад, але головним випусковим редактором. І пішов зараз від нас. Це я так скажу для наших слухачів чи глядачів, чому ж зник голос Рустема з ефіру. Розкажи, тема у нас зараз анексія Криму та окупація Сходу як стимулятори нової України. Чи є в тебе відповідь, чи дійсно може бути окупація і анексія стимуляторами нової України? Чи дійсно це може призвести до якихось плюсів для України? Чи все ж таки це лише втрати, мінус, втрачений час, втрачені ресурси та інше? Плюси можуть бути лише в тому напрямку, що ми маємо зробити щось хороше. І взагалі є така ідея, я дуже її поділяю, але в деяких людей вона є. Я вважаю, що вона не дуже правильна, але вони вважають, що ми маємо зробити Україну такою, щоб жителі Криму самі захотіли повернутися. Хоча я розумію, що це треба робити Україну хорошою для себе, так? Не для когось, а для того, щоб ти сам і твої діти там жили. От з цієї точки зору в окупації взагалі немає ніяких плюсів. Тобто, але для когось це може дійсно бути якимось штовхнути на щось хороше, можливо. Здається, Рифат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, колись сказав, що Крим, він же ж не сам пішов, тому як він може сам захотіти повернутися, да? Що його все ж таки віджали сленгом інтернету, да? Що це анексія відбулася. Тому тоді в цій теорії є проблема. Він правий в тому, що дійсно, і він підтверджує мої слова, що якщо вони не пішли самі, то чому ж вони самі мають повернутися? Тобто ми наділяємо їх якоюсь можливістю. Ми думаємо, якщо так вважати, що вони дійсно мали якийсь вплив на те, що відбувалося. Ми розуміємо, що ніякого впливу не було, то не може бути і впливу на повернення, можливо. Рустем, як ти думаєш, чи треба взагалі займатися тим, чим займаються зараз такі СМІ, як, наприклад, Радіо Кримреалії? Я маю на увазі мовлення для кримчан, чи в тебе за рік роботи в проєкті радіо, за 2 роки роботи в проєкті в Кримреалії, чи є відчуття, що ця інформація взагалі потрібна? Та робота, яку виконує команда, вона взагалі комусь потрібна чи ні? Дуже цікаво, що Радіо Кримреалії, у тому числі, на радіо звертають увагу, взагалі на сам сайт Кримреалії, ті, хто підтримує анексію Криму Росією, але не згодний з російською владою. Це свідчить про те, що в Криму немає фактично ЗМІ, медіа, які можуть казати правду про те, що відбувається на півострові. І, звісно, Кримреалії вони потрібні, тому що вони є тими, хто говорить правду. Дякую велике. Рустем Халілов, мій колега і колишній колега з Радіо Кримреалії. Вперше за 2 тижні після того, як пішов, ми побачилися. Тут я рада, що ти прийшов. Ми зовсім не змінилися, правда? Ми зовсім за ці 2 тижні ми не змінилися. А за 3 роки, насправді, може ти, до речі, згадаєш, 3 роки тому, коли з'явився проєкт, ти якось, де ти почув? І мені то, що згадувати, я була в цьому проєкті, від початку. А так десь зі сторони, працюючи в інших медіа, ти... А вже почалося? Так, здається, все почалося. Нам треба йти. Дякую, Рустем. Було розуміння того, що буде якесь класне радіо, яке потрібно дійсно слухачам. Дякую, Рустеме. Ми повертаємося в зал. Алім Алієв вже розпочинає.
вільного Ахметіту, з вільного Сімферополя, і щоб ми їх там могли чути. Сьогодні Крим Реалії тут, і я б із задоволенням хотів би зараз передати слово головному редактору проєкту Крим Реалії, пану Володимиру. Дякую, Алін. Дякую, шановні друзі. Добрий вечір. Дякую, що ви прийшли. Я хотів би і зразу Олександра Янковського запросити. Саша, давай підходь сюди. Чи тут, чи тут. Да. Тому що я насправді йому передам зразу мікрофон. Я кілька слів скажу. Проект Крим Реалії почав свою роботу з перших днів анексії, окупації Криму. Десь ми вже на початку березня почали працювати, і в середині березня запустили перший наш сайт російською мовою Крим Реалії. Зараз ми маємо 3 сайти: українською, кримсько-татарською і російською мовою. Крім того, ми маємо свій телепроект, 2 програми російською і українською мовою, і, звичайно, радіопроект «Радіо Крим Реалії», яке ми запустили в 2015 році. Перша програма вийшла 21 вересня. Ну, власне, в жовтні це був вже повноцінний ефір наш. Починали ми з години, здається. Зараз ми маємо цілодобове мовлення в FM-діапазоні, нас можуть чути весь Північний Крим. Ми маємо мовлення в партнерстві з Українським суспільним радіо на середніх хвилях, і нас чує весь Крим за винятком гірських, передгірних гірських районів, і частина Російської Федерації, південь України, окуповані території Донбасу, Придністров'я. Тому що наша широка аудиторія. І ближчим часом ми сподіваємося запустити на середніх хвилях цілодобове мовлення. Зараз сайт Крим Реалії є номер 1 в Криму. Ми за відвідуваністю набагато популярніші, аніж всі будь-який інший кримський сайт, в тому числі ті, які робляться російські сайти, зокрема РІА Крим, Кримінформ, інші. Це дуже важливо для нас. Для нас важливо, що ми затребувані в Криму. Для нас важливо, що нас читають, слухають, дивляться кримчани. Ми постійно підтримуємо зв'язок з нашою аудиторією. Я дуже важливу річ хотів сказати про тих журналістів, які продовжують працювати в Криму в дуже складних умовах. Я маю обов'язково згадати Миколу Семену, нашого автора, який був засуджений за слово в Криму. І зараз ми розраховуємо, що спільними зусиллями нам вдасться його вивезти на материк. Він потребує лікування. Я думаю, що все буде добре. І зараз передам все ж таки слово Олександру. Я дуже вдячний йому, що він став частиною дуже важливої нашої команди, за те, що він створив команду Радіо Крим Реалії, за те, що він під його керівництвом Радіо Крим Реалії стало дуже важливим елементом кримського життя. І в його особі я вітаю всіх наших колег, всіх, хто причетний до Радіо Крим Реалії. Дякую, Володимире. Шановні колеги, я дуже вдячний вам, що ви знайшли час у понеділок прийти і послухати і подивитися, чим ми займаємося. І я буду дуже, знаєте, стисло говорити сьогодні. 3 роки тому ми розпочали мовлення своє на Крим. Я колись, тут я вже сьогодні згадував, що колись я працював на заводі, який виготовляв телевізори, це було в Сімферополі. І там люди постійно, робітники просто, обговорювали в курілці, бо на перервах, що вони почули вчора ввечері на Радіо Свобода чи на Голосі Америки. І ще тоді, це було понад 30 років тому, я думав, що ситуація змінюється дуже повільно. І
все, що люди тоді, яку вони інформацію отримували, вони не довіряли тим офіційним засобам масової інформації, які були присутні тоді. Це радянське телебачення, радянське радіо. Вони слухали «Голос Америки» і Радіо Свобода. У 2014 році, завдяки саме Радіо Свобода, ми змогли розпочати мовлення на Крим. Спочатку це був сайт, телебачення. З 2015 року це була радіопрограма. І це продовження тих славетних традицій Радіо Свобода, які, зрештою, в 91-му році вже змогли зламати ту стіну, яка була між цивілізованим світом і східним тоталітарним світом. І я думаю, що цей проєкт Радіо Свобода, Радіо Крим Реалії, він так само зможе долучитися до зламу цієї стіни, яку побудувала російська держава в 2014 році між материковою Україною і тимчасово окупованим українським півостровом Крим. Я дуже вдячний тим людям, які, попри багато можливостей знайти роботу в Києві, кримчан, вони прийшли і стали працювати, власне, на проєкті Крим Реалії. Бо це дуже важливо. Ніхто, крім кримчан, краще не знає Крим за тих кримчан. Нікому так не болить. Крим як кримчанам. А ще мені хотілося б дуже, щоб Крим болів кожному з вас. Я думаю, що він болить кожному з вас, хто прийшов сюди. Але хотілося б, щоб він болів і кожному українцю, який живе в країні, де 40 мільйонів людей. І коли він болітиме кожному, тоді Крим обов'язково повернеться. Зараз рік тому ми запустили мовлення 24 години на добу. До нас телефонують люди. Вони телефонують з різними. Кримчани. Спочатку їх було мало, з кожним днем їх стає більше. І вони розповідають, що в них відбувається в Криму. Бо вони не вірять місцевим засобам масової інформації. Місцеві засоби масової інформації не дають їм можливості виступати. І тому люди телефонують до нас з різними точками зору, з різними поглядами. Іноді хвалять, іноді нас, знаєте, не розділяють ту інформацію, яку вони чують, але ми нікого не залишаємо байдужими. Я думаю, що саме тому ми працюємо не просто так, ми працюємо не дарма, і нашу роботу оцінили, і за нами дивляться, і до нас дослухаються до тих програм, які ми транслюємо, які ми виробляємо. Рік тому ми почали мовлення цілодобове на частоті 105,9 FM. І це так само оцінили в Криму ті люди, які там призначені Росією, бо почали ставити глушилки на тій самій частоті по північному Криму. Тому зараз ми незабаром вже розпочнемо мовлення на середніх хвилях. І так само цілодобово. Але поки що не буду називати частоту, для того, щоб не давати можливості поставити глушилку на тій частоті. Радіо Крим Реалії буде працювати для Криму і для кримчан, допоки територія буде окупована Російською Федерацією, допоки Крим не буде звільнено. Дякую вам, що прийшли. А лише таке коротеньке, щоб ви побачили, бо дуже часто радіо слухають, але не можна подивитися, що там відбувається. У нас такий коротенький фільм, для того, щоб ви подивилися, як працюють журналісти радіо Крим Реалії. Дякую. Сначала был проект «Крым Реалии» и идея. Это радио Крым Реалии. На полуострове слушайте нас на 105,9 FM. Эта идея заключалась в том, что крымчане должны знать, что происходит на полуострове на самом деле. Трансляции наших эфиров смотрите на Facebook и YouTube. У нас была уйма оптимизма и минимум ресурсов. Задавайте свои вопросы, комментируйте. У вас есть шанс попасть к нам в эфир по телефону. Мы начинаем. Это было невозможное ощущение, когда ты вроде бы вещаешь для Украины, но было ощущение того, что эта земля уже тебе до конца не принадлежит. Быть может, самые классные эфиры – это те, в которые дозваниваются люди с разными точками зрения. Крым, Украина деребанила 23 года, все разрушили, теперь Россия восстанавливает. Когда ты слышишь не только тех, кто против аннексии, но и тех, кто Украину вроде бы ненавидит, но тем не менее все равно слушает тебя, потому что другого источника объективной информации в Крыму у этого человека не осталось, ты понимаешь, что ты делаешь свою работу не зря. Иногда нам звонят в студию, чтобы сказать, как важно то, что мы есть. Быть частью команды Крым Реалии –
это не всегда комфортно, а зачастую и опасно. Опасно и для тех, кто работает на материке, и особенно для тех, кто работает в Крыму. Практически все журналисты находятся под прицелом российских спецслужб. Наша главная миссия на самом деле предоставить слушателям максимум информации для того, чтобы они могли сделать собственные выводы. И нам не важно, дорогой наш слушатель, какая у вас политическая позиция. Идея нашего проекта всего лишь в том, чтобы доставить к вам эту реальную, правдивую інформацію. Я телефоную Крим, Сакський район. Мені вже 74-й рік, але я все-таки надіюся, що я, може, доживуся, що Крим повернеться в Україну. Там, где свобода слова ограничена рамками, мы даем им связь с большим миром. Иногда это очень печально, иногда это очень радостно, иногда это доводит до слез. У человека всегда есть выбор, быть свободным или не свободным. Свободный человек еще интересуется информацией. Так вот, радио «Крым Реалии» – это радио свободных людей. Меня зовут Елена Юрченко. Я Александр Голубов. Меня зовут Сергей Громенко. Меня зовут Александр Янковский. Я Снежана Старовицкая. Меня зовут Андрей Гевко. Меня зовут Катя Некречия. Меня зовут Станислав Юрченко. Меня зовут Павел Казарин. Меня зовут Татьяна Курманова. Я Володимир Притула. Меня зовут Халисей Зенедин. Слушайте радио «Крым Реалии». Мы работаем для вас. Если кто-то надеется, что рано или поздно мы остынем, то нет, не остынем. Зараз сюди, на цю сцену, я б хотів би запросити людину, яка в свій час, проживаючи і переживаючи ті події Радянського Союзу, абсолютно, які дуже схожі з сьогоднішніми подіями в Криму, не зламалась. Людина, яку можна по праву називати моральним авторитетом країни. Дисидент, віце-ректор Українського католицького університету, правозахисник Мирослав Маринович. Дякую. Вітаю усіх вас. По-перше, я хотів би привітати іменинників і привітати стоячи. А вже потім я, з вашого дозволу, сяду, тому що спина не дозволяє так довго стояти. Так що це. Але іменинників вітаю з вашим 3-річним ювілеєм. В наших умовах це багато, в наших умовах це важливо. І слухаючи цей ролик, я собі пригадав, що мій образ юності, чи верніше, як я виглядав в юності, це вухо приліплене до радіоприймача, де я слухав Радіо Свобода і інші ворожі голоси. Я на них виріс. Вони дали мені подих свободи, вони дали мені відчуття свободи. Я дуже тішуся, що я маю можливість сьогодні тим людям, хто робить те саме, приносить слово свободи іншим людям, просто подякувати за те, що ви робите. І хай виростають нові покоління людей, які будуть спраглі оцього слова свободи. Так що вітаю вас. А тепер моя доповідь. Отже, анексія Криму і окупація Сходу України є очевидними викликами для нашої держави. Обидва ці регіони є кровоточивими ранами, які знесилюють нашу державу. Це без сумніву. Проте, як відомо, кожна криза є водночас і шансом, що його важливо не змарнувати. А якщо так, то який шанс відкривається нам за цими болісними втратами? Що нам важливо не прогавити?
Але передусім прояснімо собі, які слабинки України увиразнилися внаслідок тих двох втрат. Після здобуття Україною незалежності і Крим, і Схід залишалися бастіонами совєтизму. Їхнє населення, за винятком кримських татар у Криму, сприймало самостійність нашої держави як курйоз історії та об'єкт безконечних кпинів і мало прихованої агресії. Україну вважали відсталою, хуторянською і непрестижною, а тому відчували пекучий сором за приналежність до неї. Сором, якого хотіли чим скорше позбутися. Росія в їхніх очах була вічно передовою, могутньою і непереможною. Тактика українського керівництва була начебто демократичною. Не робити різких рухів, не вдаватися до примусу, покластися на дію часу. Але, як каже російська приказка, «стерпиться, слюбиться», і недарма Марія Цветаєва писала «стерпиться, слюбиться» – глупая фраза. Стерпелось, слюбилось, а дальше-то що? Таку делікатність влади протилежна сторона сприймала як ілюстрацію згаданої слабості, як ще один доказ неспроможності української держави. Тому те, що мало б начебто заспокоїти, лише підсилювало відцентрову орієнтацію населення. В обмін на позірну лояльність Крим і Схід були віддані на відкуп місцевим елітам, які плекали проросійські настрої і лише вичікували слушного часу. Висновок із цього можна знову окреслити російською приказкою «Свято місто пусто не буває». Залишати великі територіальні анклави без централізованої проукраїнської політики означає віддавати ці території під дію централізованої політики сусідніх держав. Цей висновок можна сформулювати ще інакше. Загальноприйнята в демократичному суспільстві інформаційна, освітня та культурна політика держави на своїй території не є і не може вважатися насильством. Звинувачення в буцімто насильницькій українізації за таких обставин є нічим іншим, як спробою забезпечити монопольність свого власного, тобто неукраїнського впливу. Ясна річ, справедливість цього висновку зберігатиметься доти, доки дії українського чиновника відповідатимуть отому критерію загальноприйнятості в демократичному суспільстві. Друга слабинка української влади, яка увиразнилась з анексією Криму, це ігнорування кримсько-татарської проблеми. З одного боку, це похвально, що українська держава прийняла кримських татар, відмовляючись від радянської практики заборони на в'їзд і переселення. З іншого боку, українська влада фактично не протидіяла задавненим упередженням і циркулюванню в інформаційному полі Криму радянських пропагандистських штампів про буцімто колабораціонізм кримських татар і їхню зрадницьку природу. Мені трошки бракує цієї можливості вам показувати, де я іронізую і даю в лапках. Влада покинула кримських татар наодинці з їхніми проблемами. Внаслідок цього проукраїнська і продемократична позиція кримсько-татарського керівництва опинилася в підвішеному стані, оскільки не була збалансована чітким і зрозумілим партнерством з боку української влади. Все це витворило одну загрозу, яка, на щастя, не була зреалізована.
Загроза ця полягала і, до речі, все ще полягає в тому, що ненасильницький і проукраїнський шлях боротьби за національну автономію, обраний Меджлісом кримсько-татарського народу і віддавна обстоюваний його лідером Мустафою Джемілєвим, міг бути названий його політичними опонентами неефективним і помилковим. Така переконаність могла охопити і увесь кримсько-татарський народ. Схоже, що рівня цієї загрози український законодавець не усвідомлює до кінця і тепер, після анексії Криму. Про це, зокрема, свідчить тривалість дискусій в українському парламенті щодо того, чи проголошувати національну автономію кримсько-татарського народу, і якщо так, то коли і яку. Я кажу все це не для того, щоб, оглядаючись на прорахунки української влади в Криму і на Сході, актуалізувати тепер уже польську приповідку «Поняв чаsie, поляк мądry». Поляк мудрий, але запізно. До того ж, хай обізнані люди зроблять висновок, чи можна було в політичних обставинах початку 90-х років практично реалізувати те, що таким очевидним стало тепер. У моїх устах таке твердження було б доволі безвідповідальним. Мені йдеться радше про те, щоб спонукати нас вийти з-під дії інерційних установок. Хтося зробить, і якось воно буде, бо якось далеко не завжди означає добре і мудро. А тепер звернімо наш погляд у майбутнє. Якою мала б бути політика української держави щодо окупованих Росією територій? Дозвольте мені відразу відкинути отой сюрреалістичний сценарій, який якраз найбільш емоційно обговорюється на Фейсбуку, відновлювати Крим і Схід, відвоювати Крим і Схід і мало не пройтися танками по Красній площі. М'яко кажучи, з цим треба буде трішечки зачекати. Відкидаю я і той варіант, який прописаний у путінських планах в лапках збереження суверенності України щодо окупованих територій на сході нашої країни. Іншими словами, зробити в лапках ЛНР, ДНР складовими частинами Української Федерації, які були б флюгерами Росії і гарантами невходження України в європейські структури. Мій варіант спирається на досвід країни, яка свого часу опинилася в подібній ситуації, а саме Західної Німеччини, і на досвід її тодішнього очільника, канцлера Конрада Аденауера. Відразу прошу слухачів не розпочинати забаву в стилі «знайди 10 відмінностей». Вони є. І ситуації тодішньої Німеччини і теперішньої України не ідентичні. Однак для мене все-таки важливими є такі висновки з німецького досвіду. Перше. Геополітичні обставини змусили Німеччину змиритися з тимчасовою втратою третини її території, Східної Німеччини, яка була окупована СРСР. Однак ідея об'єднання Німеччини ніколи не була відкинутою в принципі. Друге. Попри те, Конрад Аденауер надавав перевагу європейській інтеграції. Цитую: «Я готовий пожертвувати німецьким воз'єднанням, якщо ми увійдемо в сильний західний табір». І третє. Західна Німеччина, зокрема Західний Берлін, покликані були стати вітринами західної цивілізації. Вони мали відзначатися кращою організацією життя і більшим добробутом, щоб тим самим свідчити про перевагу демократії над тоталітарним режимом. Це й породило той магнетизм, з яким східні німці тягнулися до Заходу. Політика Конрада Аденауера та його партії виявилася мудрою і далекоглядною, попри жорстку критику з боку емоційних радикалів.
Ця модель добре відповідає інтересам України, про кримських татар трішки згодом. Наведені вище висновки можна було би переформулювати таким чином. Перше. Геополітичні обставини змушують нас змиритися з тимчасовою втратою Криму і Донбасу, проте відновлення територіальної цілісності України залишається стратегічною метою нашої держави. Друге. Ми готові пожертвувати негайним об'єднанням наших земель задля посилення європейської асоціації, а то і входження в європейські структури. І третє. Підконтрольна нам територія України має стати вітриною, яка продемонструє українцям на окупованих територіях переваги свободи, демократії та вільної економіки. Тут українцям на окупованих територіях я маю на увазі всім громадянам України. Така програма більш-менш зрозуміла та очевидна для більшості українців. А що сказати про кримських татар? Друга і третя точка, тобто успішна інтеграція України в демократичні європейські структури та зростання якості і рівня життя в самій Україні, звичайно ж, цілком відповідають інтересам кримських татар. Однак із першою точкою є проблеми. Фізичному виживанню і культурній ідентичності українців за великим рахунком нічого серйозного не загрожує. Їх не знищив навіть сталінський режим. З кримськими татарами інакше. Чим довше триватиме анексія Криму, тим більш незворотними стануть хоча б демографічні зміни на півострові. Росія свою роботу робить швидко і справно, ні в кого згоди не питаючи. Якщо ж говорити про внутрішній опір, то він стає щораз примарнішим. Кримські татари і загалом продемократичні групи населення поставлені фактично перед дилемою – або прийняти російський стиль життя, або покинути Крим. Давній радянський метод внутрішньої еміграції задля збереження фізичної присутності кримських татар на своїй землі можливий, але наражається на величезний ризик. Безконечні обшуки, арешти і так звані зникнення свідчать про те, що миритися навіть з поведінковим нейтралітетом кримських татар російська влада не буде. Їй потрібна повна лояльність. Отож, уже сьогодні порівняно нечисленний народ, окрім реальних людських втрат, зазнає трагічного для себе ментального розколу на дві ідеологічні моделі виживання. І будь-яка затримка з реінтеграцією Криму є для нього небезпечною. Проте ще небезпечнішою для кримських татар є, хоч мала, але значуща ймовірність того, що майбутні українські уряди, а хто знає, кого обере на найближчих виборах розчарований український народ, купить для себе відносний мир ціною зречення своїх законних територіальних претензій на Крим. Мовляв, проблеми кримських татар – це їхні проблеми, а нам своє робить. Хочу вірити, що подібний торг усе-таки буде в Україні вважатися морально недопустимим. І я дозволив собі описати його саме для того, щоб увиразнити всю його ницість. Ну і стимуляторами чого мали б бути нинішні виклики? Мені бачиться тут кілька важливих точок. По-перше, Україна має виправити свою минулу помилку і підтримати кримських татар у їхніх безпосередніх потребах. Зокрема, ми маємо використовувати всі міжнародні механізми для захисту прав людини в підросійському Криму.
Крім того, слід створювати сприятливі умови для збереження культури кримських татар і належної передачі культурних і релігійних традицій народу молодшим поколінням. Це значною мірою вже робиться, але тут потрібна чітка програма дій. По-друге, мають бути нарешті вирішені задавнені юридичні питання. І тут я маю на увазі передусім законодавче забезпечення українським парламентом правових основ національної автономії кримських татар. Карфаген спротиву цьому планові у Верховній Раді має бути зруйнований. Окрім того, у співпраці з Меджлісом кримсько-татарського народу українська держава мала б випрацювати план правового врегулювання майнових спорів з Російською Федерацією після відновлення української юрисдикції. Стихійне вирішення цього питання після звільнення Криму може підірвати наші шанси на мирне врегулювання міжетнічних стосунків на півострові. Дуже важливо також, щоб Меджліс кримсько-татарського народу своєю чергою випрацював своє бачення реінтеграції Криму, у якому сформулював би критерії, згідно з якими мала б реалізовуватись національна автономія кримських татар. Зокрема, в них мала б бути роз'яснена політика майбутнього керівництва автономії щодо інших етнічних груп Криму, передусім тих, які також є корінними для цього півострова. На якомусь етапі така концепція мала б бути узгоджена з політичним керівництвом України задля вироблення спільного плану дій. Мені важко сказати, для чого Бог допустив, щоб кримські татари перенесли друге за свою модерну історію вигнання. Але я певен, що Бог оберне це випробування на благо кримсько-татарському народу, якщо він збереже й надалі свою вірність світлим принципам людської цивілізації. Якщо ж говорити про українців, то небесна педагогіка щодо них мені виглядає більш зрозумілою. За останні майже 200 років від Тараса Шевченка до нинішньої війни з Росією українці проходять складний шлях громадянського змужніння. Той народ, що був на початку 19 століття аморфною масою, зачищеною імперією від усіх бунтівних елементів, тепер щоразу, проходячи через випробування, набуває втрачену колись форму, увиразнює своє національне обличчя, тренує свої державницькі м'язи. Зоря Києва лише сходить, виривається з-під тіні Російської імперії. Але наше завдання після кожного випробування ставати мудрішими, робити новий крок вперед, відшкрібати зі свого тіла налиплі сліди рабства. Бо якщо зоря Києва таки зійде, то вона має освітити не похилені голови і зігнуті спини, а змужнілих людей, які тямлять своє призначення і не заважають Богові ліпити з них гідний народ. Дякую. Дякую, пане Мирославе. Ми, напевно, зараз зможемо відкрити панель питань, відповідей, коментарів. Правда? Я єдине вам передам цей мікрофон, а вас заберу. Добре. Колеги, будь ласка, піднімайте руки і питання, коментарі, зауваження. Так, прошу. Доброго вечора. Добрий вечір. Дякую, Мирославе, за цікаву доповідь. Мене звати Олексій Любецький, я є великим любителем кримських лин. Ну це так. У мене питання щодо, як ви правильно зазначили, майбутнього після деокупації.
Чи не вважаєте ви вірним чи невірним майбутнє переселення туди ветеранів війни? Ну, звичайно, скажімо так, по сусідству для забезпечення гарантій. Власне, рецепти відомі з давнього Риму, да, як це робилося. Дякую. Тобто йдеться про ветеранів війни, так? Отже, так, рецепт цей відомий, і для них Крим і готувався завжди в історії Радянського Союзу. Скільки я себе пам'ятаю, завжди вважалося, що Крим – це вотчина, так мовити, учасників війни. Тобто, якщо я відповідаю не на ваше запитання... Ні, я мав на увазі війни, яка ведеться зараз. Ага, цієї війни. Ну, так. Значить, давайте скажімо так, я б проти оцих штучних формулювань, що саме ветеранів треба обов'язково переселяти в Крим. Знаєте, демографічна ситуація в Криму є дуже складною. Я би дуже хотів, щоб українська держава не робила поспішних кроків, а тому я і зазначив на початку, ми сьогодні повинні разом з Меджлісом виробити єдину політику щодо того, що відбудеться, коли Крим стане знову вільним. І я не знаю, я знаю одне точно, що кримські татари, якщо є якісь ще не переселені, а вони би хотіли поселитися в Криму, вони повинні мати право на переселення. І це, здається, єдина категорія, яку треба виділяти в окрему, як окрему одиницю. Всіх інших треба вирішувати. Не може бути так, що саме ветеранів посилати до Криму. Дякую, колеги. Дякую. Ще питання? Так. Доброго вечора. Добрий вечір. Я з Криму. У мене до вас таке запитання. Гучніше, мабуть. Після деокупації, звісно, там залишаться люди, які голосували на так званому лапки референдумі. Як думаєте, що буде з ними? Вони залишаться в Криму. Звісно, ми будемо жити в Криму. Я, наприклад, я не хочу покидати свою батьківщину, я хочу жити там. Я хочу жити, померти там. Що будуть робити ці люди? Так. Знову ж таки, я не є юристом, щоб сформулювати якусь дуже грамотну позицію, але мені видається, треба уникнути двох крайнощів. Одна крайність – це не звертати на них увагу, і за квазідемократичним принципом давайте будемо жити, ребята, дружно. Таке вже було з дисидентами в 91-му році. Ми вважали, що не треба проводити люстрації, не треба притягати винних у минулих злочинах до відповідальності. Надто їх багато, давайте просто підведемо риску і почнемо нове життя. Це виявилося помилкою, тому що всі ці злочинці змінили політичні прапори, змінили кольори цих прапорів, але не змінили суті своєї поведінки. Друга крайність – перетворити Крим, тепер уже Крим, на один судовий майданчик. Коли сусіди будуть у стилі, знаєте, того давнього сталінського часу здавати один одного і говорити, а він там проголосував так, а він робив те, а він заявив в час Росії те.
і перетвориться Крим на одне місиво людських слабинок і людської зради, скажімо так. Вибачте за це популярне в українській ситуації слово. Потрібно знайти золоту середину. Потрібно, звичайно ж, усунути від вирішування долі Криму тих, хто намагався вирішити її в проросійський спосіб. Так? Отже, зрозуміло, що вони мають бути усунені, а дехто має бути відданий під суд. Скажімо, ці члени парламенту, які, ну ви там краще знаєте їхні прізвища, які брали активну участь в анексії Криму, вони мають бути віддані під суд, якщо вони, звичайно, залишаться в Криму. Але потрібно знайти якусь золоту середину, потрібно знайти межу, де оце переслідування буде торкатися лише головних винуватців. А, скажімо, я протестую, коли чую від деяких українців, як вони там змінили паспорти. Як правило, це дорікають кримським татарам. Як вони взяли російські паспорти? А що би ви зробили на їхньому місці? Та звичайно, що люди змушені брати російські паспорти. Тобто українська держава має юридично вирішити це питання так, щоб врахувати реальну ситуацію, в яких опинилися люди, і не звинувачувати їх у тому, за що несуть вину головні керівники. От десь отак можу відповісти. Добрий вечір, пане Мирославе. Вітаю, мене звати Арсен. Я мав нещодавно привілей спілкування з вами у Львові. Радий бачити і тут. Дякую вам сьогодні за лекцію. Хочу звернути вашу увагу, може, на таку проблему та почути вашу пораду. Справа в тому, що ми зараз тут на материковій Україні іноді сприймаємо цю громадянську свідомість кримських татар за даність. Ми думаємо, що це є тим, що буде завжди. Хоча насправді це є те, що за інерцією 23 років незалежної України в Криму було створено, і навіть сьогодні в залі ми маємо людей, які виходили на одиночний пікет перед Хан-Сараєм для того, щоб зберегти цю спадщину кримських татар. Ми маємо цих патріотичних людей, які увібрали ось це повітря свободи за часів незалежної України. Зараз ситуація в Криму є докорінно іншою. Вона є такою, що діти в Криму, в тих школах, в яких вони навчаються, вони чують абсолютно інші речі. Як ми зможемо забезпечити ось це наслідування громадянській свідомості в кримських татар, щоб вони відчували себе громадянами України, щоб вони відчували себе частиною простору більшого, в тому числі того, що є за Чонгаром і за Каланчаком. Якщо ми не маємо тут, на материковій Україні, сьогодні освітніх закладів, які би все це вкладали в розуми і серця молодих кримських татар, що можна зробити? Дякую. Так як це випливає з моєї лекції, я розумію цю проблему, і я, власне, ставлю це як завдання української держави. Тут, без сумніву, українська держава повинна відповідати на цю проблему, і вона стала очевидною вже від самого початку, в 2014 році. Люди, які не живуть компактно, які розсіяні по всій Україні, вони мусять мати якусь державну програму сприяння, власне, о чому, що я згадував, передачі традицій і мовних, і культурних, загалом релігійних. Все це має бути забезпечено українською державою. Так що пропонуйте.
Бо з одного боку ви краще знаєте. Я думаю, що Меджліс кримсько-татарського народу вже давно осмислював цю проблему і, напевно, звертався до української держави. Я свого боку, як громадянин України, підтверджую обов'язок української держави подбати про це. Дякую, колеги. В кого ще є питання чи коментарі? Будь ласка. Так. Валерій Балаян. Пане Мирослав, у мене таке питання. Чи можете ви згадати якісь історичні приклади, як в історії вирішувалося ці питання, коли анексовані землі поверталися, і що саме робили з їхнім населенням? У мене, окрім Судетів, після війни і Прусії, щось я нічого не згадую. А між тим, дивіться, ви сказали про демографічні зміни. Насправді, 250 тисяч нових мешканців Севастополя тільки є. Взагалі десь від 400 до 500 тисяч нових приїхало людей. Всі кримчани, в них є одне, знаєте, коли щось питаєш про, чи ви сумуєте за Україною і так далі, а в нас не було війни за то. Це дуже важливий аргумент. І що на владному рівні Україна чи думає про це, з якою повісткою вона прийде? Що буде насправді з цими всіма людьми, чи не буде знову крові? Ну, я, власне, про це і говорив, відповідаючи на попередні запитання, що дуже важливо уникнути крові, бо не буде справедливості. Тоді не буде добра для Криму, якщо буде несправедливість. І дуже важливо, я тому весь час апелюю до кримських татар, дуже важливо, щоб Меджліс, і не тільки Меджліс, напевно, якесь громадянське суспільство кримських татар, дуже чітко доносило свою візію, як облаштують життя в Криму, коли буде національна автономія. Це питання для багатьох інших етносів буде дуже важливим. І дуже важливо від самого початку мати оті такі напрямні, мати критерії того, щоб вони були озвучені через такі засоби масової інформації, як Крим Реалії, і стали нормою сприйняття тих речей. Я думаю, я також недарма згадав майнове питання. Уявіть собі, скільки сьогодні є змін у майновому питанні. Так не може бути після реінтеграції Криму, що не буде ніяких змін, що все буде прийнято так, як є. Бо інакше кримські татари ніколи не будуть мати доступу до якихось і багатших земель, і так далі. Вони не будуть господарями на своїй землі. Отже, потрібно щось міняти. А як міняти? Знову ж таки, це має бути дуже чітко сказано, щоб люди могли б хоча б психологічно приготуватися. Я не знаю попередніх прецедентів, я не є істориком, але не кажучи вам, що це є однакова, ідентична ситуація, я дуже боюся такого висновку, але я би придивився до досвіду французів і німців, як вони вирішували питання Ельзац-Лотарингії. Ця земля переходила кілька разів, то в одні руки, то в другі руки. Сьогодні там достатньо мирне співжиття. Тобто отут поцікавитися, вивчити це і подивитися, що може бути помічним для нас, мені здається, було би корисно. Все, що можу. Так, Наталія Белецер, Інститут демократії імені Пилипа Орлика. Щиро дякую за дуже важливу і змістовну лекцію. Хотіла б зауважити наступне. Значною мірою візія майбутнього Криму
відображена в напрацюваннях робочої групи і експертної підгрупи Конституційної комісії, яка ще в квітні 2018 року завершила роботу над новою версією розділу 10 з Конституції України, яка все ще має назву Автономна Республіка Крим, і невдовзі повністю узгодила цей документ з двома законами-проектами про статус кримсько-татарського народу і про корінні народи України. Дуже важливо усвідомити, що ці всі основні підґрунтя для створення майбутнього демократичного Криму базуються на несумнівному колективному праві кримських татар на самовизначення саме як корінного народу. І тут ситуація докорінним чином відмінна від усіх інших спірних територій, включно з Ельцасом, Лотарингією. Але робоча група ще тоді передала напрацьовані документи на розгляд всієї Конституційної комісії. І ми всі очікували, що засідання з розглядом відбудеться, але вже закінчився вересень і нічого такого не здійснено. Тобто, запитання, що може зробити громадянське суспільство, щоб прискорити оцю процедуру, беручи до уваги такі обтяжливі чинники, як кампанії виборчі, президентська кампанія, коли, мабуть, кожний кандидат буде побоюватися якось просувати це питання як надзвичайно чутливе. І чи реалістично зробити якісь кроки вже зараз, щоб все ж таки підвищити рівень обізнаності депутатів Верховної Ради, які, як виявилося з невеличкого обстеження соціологічного опитування журналістами кримських новин, повністю не знають і не розуміють ні оцих прав, ні сенсу кримсько-татарської національної автономії, яка є згідно з міжнародним правом абсолютно незаперечною. Депутати цього просто не знають, тому голосування за таких обставин буде дуже, м'яко кажучи, ускладненим. Дякую. Дякую. Дякую за всю цю інформацію, це важливо знати. До мене доносилися чутки, що вже є якісь напрацювання, але я особисто не знав їх. Я думаю так, що одним з джерел донесення, чи верніше один з шляхів донесення тих наробок до депутатів є парламентські читання. Принаймні, я, наскільки знаю, використовується саме такий механізм. Якщо ж говорити про громадянське суспільство, то воно теж має знати про ці напрацювання. Тобто, напевно, потрібно робити якісь семінари, де доносити, напевно, потрібно публікувати ширше, чи якісь витяги, чи якісь роз'яснення, бо я думаю, що це мова непроста, юридична у тих документах. Бо треба це все подати у такій формі, яка би була зрозуміла для людей. Що стосується мене особисто, я кілька разів у своїй лекції я давав дуже чітко зрозуміти, що як громадянин України я очікую саме цього від парламенту українського. Дякую. Андрій Щекун, Бахчисарай, Київ. Чи не кажеться вам, що недолуга політика відносно кримських татар також була зі сторони нашої держави і до українців Криму? Вибачте, не зрозумів. Чи не кажеться вам, що недолуга політика відносно до кримських татар з нашої сторони держави була також і до українців Криму?
Які завдання би ви поставили сьогодні в нашій політиці, нашій державі відносно тих навіть українців Криму, які не стали колаборантами, які вірять в майбутнє повернення Криму? Значить, в даному випадку я би говорив так, що дуже важливо, щоб українська держава домоглася гармонізації стосунків між українцями етнічними в Криму і кримськими татарами. Вони мають бути партнерами в побудові нового демократичного Криму. І, боронь Боже, підлаштовуватися під якісь емоційні речі, які будуть розмежовувати ці громади, які будуть їх протиставляти. Але крім того, я думаю, що є також завдання не лише української держави щодо українців в Криму, є ще також громадянська позиція українців в Криму. І вони мають усвідомлювати так само свою відповідальність за долю Криму. Мені би хотілося, щоб голос українців в Криму звучав. Я розумію при цьому, що я, можливо, вимагаю якоїсь жертовності від українців. Я не маю права вимагати жертовності. Але я хочу лише сказати, що якщо знаходилися люди у час радянський, все-таки озвучувати якісь речі, які були справедливими, які стосувалися майбутнього українського народу. Так само українці в Криму мають здобутися на громадянську позицію. Вони так само повинні шукати шляхів для якогось структурування свого там у Криму. Тому що це є завдання, яке не можна перекласти ні на кого іншого. Я розумію, що я, може, говорю прикрі речі, але мені здається, що коли я маю перед собою образи тих, хто відійшов з українців, Стуса, Валерія Марченка, інших, знаєте, я пригадую Олекса Тихий, я його бачу фактично останній в його житті. Він вже знав, що він стоїть на грані життя і смерті. Але він світився весь, розумієте, він світився переконаністю в тому, що його жертовний шлях є правильний. Розумієте, я хотів би, щоб ми всі в Україні, в Криму, щоб пам'ятали про це, що тільки на жертві можна здобути якусь свою долю. От. Це може гірко звучить, але це так. Так, можна мікрофон? Так, прошу. Голова Кримської філії наукового товариства Шевченка Петро Вольович. Значить, мені видається, що ваша оцінка відносно позиції і ролі кримських українців трохи відстає від реалій. Ви просто не проінформовані. Українська громада досить потужна. Ми провели 2 всекримських конгреси, на які збиралися тисячі людей. Значить, а останнє – це акція, яку влаштовувала організація під проводом Щекуна. Це була дуже потужні акції, причому ми працювали з кримськими татарами. Тому, як кримська влада за 60 років, я знаю, вона не звертала увагу на українську проблему, хоч руками українців повоєнний Крим був відбудований. Це незаперечно, це дослідження серйозні показують. Але ж українська влада практично не приділяла уваги кримським українцям. Жоден з президентів за всю історію не зустрівся з українською громадою, потужною громадою.
а це був би сигнал, це був би посил, що з нами рахуються. Адже президенти приїжджають за кордон, обов'язково зустрічаються із діаспорою. Цього не було. Єдиний лише міністр Онопенко за всю історію зустрівся з українською громадою, і академік Іван Дзюба, коли був міністром культури, на галобних заходах зустрівся з українською громадою. А так, практично, на проблему Криму київська влада, теж не патріотична, ми не в захваті від президентів попередніх, не звертала на це увагу. З величезними зусиллями ми добилися, тільки громадськість добилася 6 шкіл. А що зробила влада? Була постанова 140 шкіл українських збудувати. Не виконали. З величезними потугами ми добилися створення української гімназії, зразкової гімназії, де був конкурс, значить, по 10-15 чоловік на місце. Але з боку влади підтримки не було. Тому ми думаємо, що докорінно треба поміняти позицію відносно. І те, що, як кажуть, понаїхали 250 в Севастополь і 400 у це каже про те, що вони повинні бути виселені без всіляких церемоній. Вони перетнули кордон незаконно. І це право української держави очистити Крим від оцих загарбників. Ну і далі. Звернути увагу перш за все, на освіту. Бо Бісмарк казав, що війни виграють учителі. Так і само. Ми програли Крим через те, що не було у нас патріотичних вчителів. Не було у нас директорів шкіл патріотичних. Директори шкіл виводили із цими георгіївськими стрічками учнів. Влада на це не звертала увагу. Тому мені здається, що треба докорінно міняти позицію української влади до кримських українців, а їх дуже багато. І те, що вони не подають голосу, але ж за 60 років, якщо там не було жодної української школи, то що ви зробіть? Можна за 10 років, ми можемо Львів зробити провінцію, коли заберемо учителя, коли заберемо культуру, то це все починається звідти. Дякую за вас. Дякую. Це той випадок, коли я можу сказати, що я дуже щасливий, що я помилився. Бо це радісно чути, коли ви говорите про те, що є структури в українській громаді, що їхній голос є чути. Все це мене дуже тішить. Я вітаюся. І якщо я, повторюю, якщо я образив вас тим своїм незнанням, то прошу вибачити. Ну і також підтверджую вашу думку про те, що вина української влади є не тільки на тим, що вона ігнорувала проблеми кримських татар, але і те, що вона, я переконаний, ігнорувала проблеми будь-якої іншої етнічної групи, крім, можливо, росіян. А усіх інших також. Так що розумію це. Я вам подарую свою книжку, там є відповіді на всі. Добре, дякую. Дякую. Дякую за вашу лекцію, таку надихаючу. І я хотів спитати, мене звати Павло Островський, хотів запитати, історія української гельсінської спілки – це історія фактично боротьби в окупації. І зараз, скажімо так, в деокупованих містах Сходу, на Донеччині, зокрема, є ініціатива створити проспект Олекси Тихого, який з'єднує 4 міста, і вона вже частково реалізована. В Києві також є багато таких хороших топонімічних ініціатив. Скажіть, будь ласка, як ви можете сказати, як співзасновник Української гельсінської спілки, яке значення та боротьба мала для становлення незалежної української держави, і як ви ставитесь до таких ініціатив з вшанування пам'яті в такій формі, назви вулиць тощо? Дякую. Ну, передусім дозвольте відкоригувати не Українська гельсінська спілка, а Українська гельсінська група, тому що це є дві різні речі. Спершу існувала група,
а 88-го року, якщо я не помиляюся, була створена Українська Гельсінська спілка, як уже протополітична організація, як уже фактично партія, майже партія. А Українська Гельсінська група була правозахисною групою, вона не була партійною організацією. Отже, це коректива. Олекса Тихий був членом Української Гельсінської групи, але ніколи не був членом Української Гельсінської спілки, бо вона була пізніше організована. Група відіграла величезну роль у встановленні демократії і незалежності України, але не безпосередньо, не своїми доктринальними документами, скажімо так. Тому що вона не ставила, вона не озвучувала свою позицію в питаннях системи, влади, вибору, якого ладу, незалежна Україна чи незалежна. Ці питання не розглядалися групою, а в меморандумах йшлося тільки про порушення прав людини, про порушення культурних, релігійних прав людини на території України тодішньої. Але цей факт, що ми говорили лише про права людини, сприймався далеко неоднозначно на Заході, в діаспорі українській. І я пригадую собі, що коли я на початку 90-х років приїхав до Америки, Надія Світлична, яка тоді ще жила і працювала на Радіо Свобода, включила мені запис радіопередачі з участю Ярослава Стецька, такого видатного діяча українського націоналістичного руху, де він говорив про те, що не довіряйте дисидентам, вони не говорять про національну незалежність, державну незалежність України, вони говорять лише про права людини. Я розумію, вони хотіли мати формулювання відповідні. У нас цього не було. Але КГБісти краще знали. І те, що вони засуджували нас за підрив радянського ладу, те, що вони звинувачували нас у так званому українському буржуазному націоналізмі і боротьбі за незалежність. Тобто вони відчували, що борючись за права людини, ми тим самим підриваємо систему, яка не дозволяла також і народам отримувати незалежність. От. Ну і, звичайно ж, я дуже вдячний за те, що мої побратими, пам'ять про моїх побратимів вшановується в Україні. Я радо підтримую те, щоб вони собі заслужили на це і своєю смертю героїчною вони повинні бути вшановані. Дякую. Пане Мирославе, я вас вітаю. Я шкодую, що я не встиг на власний ваш виступ. У нас була фракція і була довга розмова з прем'єр-міністром Гройсманом. І там ділили гроші на наступний рік. І я не скажу, що тут для мене гроші важливіші, ніж це поважне зібрання, але хтось там мав говорити про Крим. Я говорив про те, що якщо ми сьогодні не можемо ніяк впливати на ситуацію в окупованому Криму, тим не менш ми не маємо забувати про те, що комунікація з людьми – це найважливіша річ, що навчання дітей, які зараз підростають в Криму, навчання тут в українських вищих, в українських школах – це абсолютно просто важливіша для нас така діяльність. Говорив про інформаційні наші проблеми і думаю, що щось нам вдасться зреалізувати. Я розумію, що тут сьогодні дуже багато таких напрямків, і я намагаюся бути достатньо коротким, якщо вдасться, вибачте. Перше, я вітаю Крим Реалії з 3-річчям і всіх тих людей, які розпочинали, які потім прийшли, які зараз працюють.
ми дуже в жвавій дискусії з цим ресурсом, з цими людьми, позитивні дискусії. У мене дуже часто раніше, зараз менше набагато. Можливо, я помудрішав чи заспокоївся трошечки, можливо, вони стали більш професійнішими, але менше дискутуємо. Хочу сказати, що ресурс дуже потужний і він дійсно відіграє свою роль. І я щиро вітаю їх всіх. І для нас ще головне те, що міру можливості там є і кримсько-татарський напрямок, сама мова. Бо, я не хочу відвлікатися, я просто хочу сказати, що якщо за сьогодні хтось вважає, що переклади це дуже неефективні і тому подібне, нам потрібні дуже великі запаси, такі, знаєте, масиви перекладів, бо цього зараз є нові технології, ми зараз на щось добре виходимо зі словниками. Тобто вітаю, це перше. По-друге, тема цієї лекції, і це дуже добре, що Крим Реалії, от на це 3-річчя, вони так влаштували, що саме ви тут виступаєте, пане Мирославе, людина, яка добре знає Крим, хоча ви достатньо обережно говорите, але ми вам дуже вдячні за і ті відвідування Криму, які були до окупації, і Кримський форум політв'язнів, дисидентів СРСР і все таке інше. Тема дуже, бачите, я не чув виступ, але мене деякі обговорення зачепили, і десь я маю трошки сказати. Дивіться, тут просто рефреном деякі речі. От коли відбуваються такі випробування, коли відбуваються такі достатньо складні, тяжкі, можливо, трагічні часи, треба їх дійсно дивитися, як через ці випробування проходять люди, для того, щоб оцінити те, що ми робили до цього, здійснювали до цього, щоб відсіяти, як кажуть, таке усталене зерна від тих, що є плевелами. Да? І я дуже багато можу говорити про Крим, але деякі речі, з якими я не погоджуюсь. Я не хочу, щоб використовували кримські українці. Немає луганських українців, немає, я не знаю, житомирських українців. Є те, що треба говорити про те, що українська держава, центральна влада не мала взагалі кримську політику. Вона не мала про українську політику щодо Криму. Якщо б вона мала цю політику, тут би вирішувалося питання кримських татар, і питання етнічних українців, і питання всіх інших національностей. Це перше. По-друге, я це говорю достатньо теж впевнено, кримські татари в якійсь мірі менш патерналісти, ніж інші, не тому, що вони кращі, а тому, що вони жили в таких умовах, коли майже нічого вони від держави ні на що не могли розраховувати. Це було десятиліття після депортації. Хоча вони теж патерналісти, вони теж совкові, в якійсь мірі ще зберігають. Але я хотів би сказати про те, що особливо коли ти маєш державу, яка утворюється на основі самовизначення, на основі волі твоєї нації, ти як ніхто не маєш бути найактивнішим в цій державі. І сталося так, що у нас в кримській ситуації, оці 23 роки до окупації, можливо, ми всі багато говорили, мало що діяли і мало що, от бачите, анексія Криму та окупація Сходу як стимулятори нової України. Я хочу чесно сказати, що в значній частині та часть суспільства кримського, яка мала би бути стимулятором нової, яка тільки створювалася в Україні, вона нею не стала. Вона лише очікувала, що ж ця держава їй дасть. І тому в якійсь мірі ми маємо причини того, чому зараз Крим є окупованим. І ми маємо ще, я хочу закінчити, ми маємо дуже чесно, оцінити серйозності того, чим ми займалися. Просто деякі люди, і це нормально, коли людина чи люди, вони трошки переоцінюють те, що вони робили, роблять висновки. Я скажу, що ці люди більш надійні, які просто ще нічого в цьому житті не знають. Досвід, в тому числі політичний досвід, це багато чого він коштує.
І тому ми маємо сказати, що якщо ми вже думаємо про майбутній Крим, Крим, який повернеться, Крим, який буде розвиватися в складі України, ми маємо просто вже думати про те, чим ми, кожен з нас будемо займатися, і всі разом, що ми будемо там здійснювати. Я іноді от просто, тут Ахтема немає, я бачу Ільмір, що за голову міжліс, але я знаю, що Ахтем був. Це Ахтем мені казав весь час. Каже, ти подивись, на другий день окупації жодна філія жодної української партії, чи всеукраїнської партії, мова не йде про українство як таке, мовиться на увазі вседержавна партія, жодна філія себе не проявила вже з другого дня вторгнення російських військ. Це говорить про те, що ми ці партії утворювали як інструмент для реалізації своїх якихось інтересів, а не для того, щоб розбудовувати в Криму українську державу. От я на цьому хотів би завершити. Я ще раз всіх вітаю, і вас, пане Мирославе, вітаю. Я почув те, що тут говорилося деякими виступаючими вами. Ви знаєте, коли ви хочете, я це маю сказати, коли є проблема, яка може бути вирішена виключно з опорою на суспільство, і як би ви багато не говорили про цю проблему, ви не можете обійти кожну людину в цьому суспільстві, в тому числі і на таких рівнях, як депутатський корпус, чи, я не знаю, там журналісти, чи політики. Слава Богу, останні десь 2 роки багато чого говориться про кримську автономію, реформену, про кримсько-татарську автономію. Проводяться різні заходи. Я не знаю, хоча б те століття, той захід, який ми проводили в стінах Верховної Ради України минулого року, присвячений століттю першого Курултаю кримсько-татарського народу, з його трансляцією на всю Україну, де круглі столи, які всі ці транслюються. Але дійсно цього багато не буває. Цю роботу треба розширювати, щоб все-таки більше людей були обізнані, щоб всі люди розуміли, що, вибачте мене, автономія – це є не надбання влади чи владних інструментів, це є надбання механізмів, які захищають вас від щезнення, які допомагають вам зберігати свою мову, розвивати її, які допомагають вам разом з іншими нести відповідальність за ту землю, в якій ви споконвічно, ваші діди, прадіди жили, і ви думаєте, що ви будете ще довго жити. Отже, автономія – це, в першу чергу, відповідальність, а не влада, і нам цю думку треба доводити. Але все-таки величезна роль самої влади в цій ситуації. Влада в деяких моментах має бути як коло людей. Да? Влада ж вона не є неособленою. Це конкретні люди, яка більш розуміється, до чого йде, яка більш обізнана в проблемах, в ситуації. Вона має бути більш рішучою, скажімо, як з НАТО голосуванням і з інтеграцією подальшого в Європейський Союз. Ми могли ще 25 років один одному пояснювати, навіщо НАТО чи навіщо ЄС. Але влада проявила волю, депутати проголосували, і суспільство буде більш в цьому напрямку йти більш глибинно. Те ж саме треба буде робити з кримською і кримсько-татарською автономією. Дуже дякую вам. Дякую, Рефат Ага. Я хочу сказати, що власне в моїй лекції був зроблений висновок про те, що українська влада не мала кримської політики, вона покинула Крим на самого себе, фактично на відкуп отій кримській еліті корумпованій, яка тоді правила бал. Так що тут ми з вами бачимо однаково, і я погоджуюся з вашим висновком про те, що це мало дуже негативні наслідки для життя усіх етнічних груп у Криму. Я пригадую собі один момент, коли ми говоримо про громадянське суспільство, я пригадую собі один дуже зворушливий момент, коли Алім Алієв запропонував
кільком людям, я не знаю, чи це було тільки у Львові, чи і поза Львовом, але пригадую собі, що я записав кримсько-татарською мовою якісь побажання, це, ну, звичайно ж, моїм штубацьким прононсом, але ми записали щось кримсько-татарською мовою, якісь слова. Знаєте, здавалося б, ну, нічого не коштує це, ніяких великих фінансів. Але, по-перше, це викликає великий, ну, якийсь такий душевний підйом, коли ти розумієш, для чого ти це робиш, по-перше. Я не знаю, яка була реакція серед кримських татар на ці наші слова, але я думаю собі, що це є приклад того, як громадянське суспільство може активізовувати те, до чого владі руки не доходять. Я, до речі, пам'ятаю, ви сказали фразу, що і над Аюдалом скоро зійде сонце. Добре. Умелов, заступник главы Межлеса крымско-татарского народа. Я тоже хочу поздравить Крым Реалии с 3-летием и поблагодарить пана Мирослава за чудовую лекцию. Прекрасная лекция. Вы затронули очень тонкие и очень сложные порой моменты. Рифат Чубаров значительно облегчил то, что я должен был здесь сказать. Поэтому я скажу только одно, что, я думаю, здесь в зале никто не будет спорить с тем, что Крым не должен быть таким, как до аннексии. В Крыму должна быть Украина. Украины, к сожалению, при юрисдикции Украины в Крыму не было. Вот этим надо заниматься. В том числе право на самоопределение крымско-татарского народа должно быть реализовано. Права украинцев в Крыму должны быть гарантированы. И Украина в Крыму должна быть. Спасибо. Дякую. Дякую дуже вам, пане Мирославе, дякую за таку змістовний виступ. Мирослав Маринович. Дякую. Вибачте мене, будь ласка, що я весь час сидів, на що можу відповісти лише жартом. Извините, я привик сидіти. Ми ще раз хочемо привітати Радіо Крим Реалі з днем народження і хочемо запросити до фінального слова головного редактора Радіо Крим Реалі Олександра Янковського. Будь ласка. Дякую. Спасибі. Любі друзі, дуже дякую, що прийшли, що приділили нам час. Насправді, я хочу ще раз нагадати, допоки в кожного з вас не буде Крим тут, і не буде Крим тут, і ми всі українці не будемо думати про Крим, ми ніколи Крим не повернемо. Часто, густо я чую в Україні, що Крим повернеться. Крим нікуди сам не йшов, в нього ніг нема, його захопили, да, і тому його треба повертати. Дякую вам. Дякую. Бачив, чув, так. Всем привет! Я Сергей Громенко, крымский историк и публицист радио Крым Реалии. За моей спиной вы можете видеть сайт, на который можно зайти, посвященный крымским историям в диалогах, проекту, который я делал весь прошлый год.
52 недели подряд, каждую субботу, я встречался с лучшими историками Украины и Крыма для того, чтобы поговорить о прошлом полуострова с древнейших времен до наших дней. На сайте 52-часовые... Каждый день появляются новые проекты от Крым Реалии, и мы рады это все делать для вас. Не знаю, кого слышно, меня или Сергея Громенко, но неважно. Вот мы видим, что люди, конечно, после нескольких часов расходятся. И, конечно, спасибо всем за то, что вы были с нами. Сейчас Сережа договорит. Читайте, смотрите, распространяйте. Ну что, спасибо всем, кто был сегодня с нами. Это была лекция Мирослава Мариновича, которая посвящена годовщине радио Крым Реалии, проекту, который появился в приемниках у крымчан 3 года тому назад, а год тому назад он появился в приемниках круглосуточно. Также вы можете слушать наши эфиры на сайте Крым Реалии круглосуточно. Работаем для вас, и не оставайтесь равнодушными, потому что можно следить за трансляцией, много комментариев, и это хорошо, что реакция есть. Если вас интересует, какая команда делает этот проект, мы также в этом плане открыты. Информация о команде, и вот буквально сегодня был опубликован ролик, последний наш ролик, в котором как раз ведущие, авторы программ, редакция обращается, в принципе, к вам, чтобы вы знали нас всех в лицо, кого знать можно. Потому что, конечно же, в тех условиях, в которых работаем сейчас в Крыму, для очень многих показывать лицо, для очень многих журналистов независимых показывать лицо в Крыму опасно, к сожалению. Да? Но, тем не менее, насколько можем открыть свою команду, насколько можем поделиться работой нашей, которую мы проводим для вас, это все мы показываем. Я также, попрошу вас подписываться на наши страницы. Крым Реалии есть вообще везде. YouTube, подписывайтесь, Facebook, Контакт, Одноклассники, Инстаграм. Получайте реальную информацию, факты, новости, не пропаганду, а то, что помогает вообще понять, что происходит сегодня в мире, что происходит, собственно, за вашими окнами, что происходит в ваших дворах, в ваших городах, в ваших селах. Это все очень важно. Так что спасибо за то, что были сегодня здесь. Вот сейчас, буквально через минуту, мы тоже покажем вот это промо, о котором я говорю. Познакомьтесь с нами ближе. Крым Реалии, Катя Некречева, Вова Паутов. Спасибо всей команде, которая обеспечивала этот стрим. Оставайтесь на 105,9 FM и с сайтом Крым Реалии. До новых встреч! Сначала был проект «Крым Реалии» и идея. Это радио Крым Реалии. На полуострове слушайте нас на 105,9 FM. Эта идея заключалась в том, что крымчане должны знать, что происходит на полуострове на самом деле. Трансляции наших эфиров смотрите на Facebook и YouTube. У нас была уйма оптимизма и минимум ресурсов. Задавайте свои вопросы, комментируйте. У вас есть шанс попасть к нам в эфир по телефону. Мы начинаем. Это было невозможное ощущение, когда ты вроде бы вещаешь для Украины, но было ощущение того, что эта земля уже тебе до конца не принадлежит. Быть может, самые классные эфиры – это те, в которые дозваниваются люди с разными точками зрения. Крым, Украина деребанила 23 года. Все разрушили. Теперь Россия восстанавливает. Когда ты слышишь не только тех, кто против аннексии, но и тех, кто Украину вроде бы ненавидит, но тем не менее все равно слушает тебя, потому что другого источника объективной информации в Крыму у этого человека не осталось, ты понимаешь, что ты делаешь свою работу не зря. Иногда нам звонят в студию, чтобы сказать, как важно то, что мы есть. Быть частью команды «Крым Реалии» – это не всегда комфортно, а зачастую и опасно. Опасно и для тех, кто работает на материке, и особенно для тех, кто работает в Крыму. Практически все журналисты находятся под прицелом российских спецслужб. Наша главная миссия на самом деле предоставить слушателям максимум информации для того, чтобы они могли сделать собственные выводы. И нам не важно, дорогой наш слушатель, какая у вас политическая позиция. Идея нашего проекта всего лишь в том, чтобы доставить к вам эту реальную, правдивую інформацію. Я телефоную в Крим, Сакський район. Мені вже 74-й рік, але я все-таки надіюся, що я, може, доживуся, що Крим повернеться в Україну.
Там, где свобода слова ограничена рамками, мы даем им связь с большим миром. Иногда это очень печально, иногда это очень радостно, иногда это доводит до слез. У человека всегда есть выбор, быть свободным или не свободным. Свободный человек еще интересуется информацией. Так вот, радио Крым Реалии – это радио свободных людей. Меня зовут Елена Юрченко. Я Александр Голубов. Меня зовут Сергей Громенко. Меня зовут Александр Янковский. Я Снежана Старовицкая. Меня зовут Андрей Гевко. Меня зовут Катя Некречия. Меня зовут Станислав Юрченко. Меня зовут Павел Казарин. Меня зовут Татьяна Курманова. Я Володимир Притула. Меня зовут Халисей Зенедин. Слушайте радио Крым Реалии. Мы работаем для вас. Если кто-то надеется, что рано или поздно мы остынем, то нет, не остынем.